Відкритий доступ. Денна програма, де говоримо з ініціаторами громадських проєктів і мешканцями міст і сіл, що працюють на зміни. У відкритому доступі – діалоги з освітянами, науковцями і культурними діячами. Відкритий доступ. Відверта розмова. Це Українське радіо Харків, 106.1 FM. З вами Тетяна Кривоніса. Сьогодні у відкритому доступі про те, як змінилося життя у селах, селищах і місті області під час карантину. Як живуть у Красноградському, Зачепилівському та Кигичівському районах. Сьогодні, 23 квітня, в області підтверджено 101 випадок інфікування коронавірусом, повідомляє Центр громадського здоров'я МОЗ України. Напередодні було 84. Виявили захворілих у 10 районах із 27, повідомляє голова облдержадміністрації Олексій Кучер на своїй сторінці у Фейсбуці. 16 квітня з'явилася інформація про перший підтверджений випадок у Красноградському районі. Як це сприйняли місцеві, що змінив карантин у житті людей на Красноградщині та як тут відзначали Великдень, говоримо з директором телерадіокомпанії «Красноградщини Центр» Андрієм Копитьком. Служба у храмі була, вона була в закритому режимі і вірян практично не було. У Краснограді Свято-Благовіщенський храм, потім на території лікарні є капличка, поблизу Краснограда є село Піщанка, там є храм. І ще один храм є в селі Берестовейка і один храм у селі Соснівка. Як там було в тих населених пунктах, я не знаю, але це одна парафія. І, скоріш за все, священники дотримувалися тих настанов, які давав Кабінет міністрів України. А що спостерігаєте у ставленні людей до тих норм правил карантину, обмежень, які є, чи дотримуються, і, власне, чи змінилося ставлення до цих обмежень від початку карантину і тоді, коли на Красноградщині виявили перший випадок? Спочатку, от якщо брати перші дні, то це був ажіотаж у супермаркетах, розгрібали продукти харчування, крупи, цукор, сіль і так далі. Це було десь 2-3 дні. Потім супермаркети, вони все ж таки справилися з поставками, постійно продукція була. І оця паніка, оцей ажіотаж вщух. Потім ситуація йшла якось своїм руслом, без якихось там ексцесів і так далі. Люди з порозумінням ставляться до цієї ситуації і намагаються і не виходити на вулиці, і дотримуватись всіх оцих вимог. Дійсно, на минулому тижні було зафіксовано в Краснограді перший випадок коронавірусу, це 19-річний юнак, але в нього легка форма. Він знаходиться в місцевій лікарні в інфекційному відділенні і ускладнень немає. Звісно, коли пройшла оця чутка, а в нас ось чомусь ці чутки найбільше поширюються, чи ця інформація найбільше поширюється соцмережами, то люди були збуджені, здивовані, можна так сказати, навіть і налякані, тому що намагалися з'ясувати, хто це, з ким контактував і так далі. Зараз якось, знову ж таки, все, так би можна сказати, устаканилося, і паніка пройшла, і місто, знову ж таки, живе своїм життям. До речі, людей на вулицях практично немає. Можливо, там увечері можна десь там побачити молодь, але всі молоді люди, вони в масках. А щодо наявності масок у аптеках? На початку карантину це була проблема, і десь дня 3-4 це була проблема їх купити. Зараз от люди теж, от підприємці, потім волонтери, Червоний Хрест, от усі якось організувалися. От така ситуація, як була там у 2014 році, коли було захоплення Криму, то спочатку була паніка, а потім якось люди згуртувалися і вийшли на боротьбу. Тобто у нас зараз маски шиють і волонтери, і підприємці. Там, де були ці салони по пошиттю одягу, по ремонту одягу, вони перепрофілювалися, шиють ці маски, і їх можна, ці маски, купити не тільки в аптеках, а й там в інших магазинах. Маски є в наявності, засоби дезінфекції теж є в наявності, спірт і все решта теж є. До речі, відмічу про нашу Красноградську центральну районну лікарню, оскільки відділення розраховане на Красноградський, Кигичівський, Зачепилівський і Сахновщанський райони. Оце з цих районів хворі, якщо вони будуть, то вони поступатимуть у Красноградську центральну районну лікарню, інфекційне відділення.
І з цього приводу район відвідував голова Харківської обласної державної адміністрації Олексій Курчер та голова Харківської обласної ради Сергій Чернов. Вони спілкувалися з колективом, побували у інфекційному відділенні, теж передали там засоби захисту, дезінфекції і таке інше. Також у районі відбулося декілька сесій, це і районної ради, і міської ради, і Наталинської сільської ради. І всі надали субвенцію, а це більше 1 300 000 гривень на придбання апарату штучної вентиляції легенів і кисневих концентраторів, а також всіх оцих засобів захисту для лікарів, оскільки лікарня, інфекційне відділення розраховане на 4 райони. Знову ж таки, до роботи лікарні і первинки. Введено там обмеження, лікарі вони всі на своїх робочих місцях, але вони попередили своїх пацієнтів, що звертатися тільки в якомусь там екстреному випадку, тобто без зайвої потреби до лікарні там не ходити. Консультації або онлайн, або з допомогою мобільного телефону. Вже якщо там якийсь кричущий випадок, чи операція, чи щось там таке страшне, тоді вже звертатися, але через швидку медичну допомогу. Ви говорили, були сесії, де виділяли додаткові кошти, а чи були додаткові якісь розпорядження на Красноградщині щодо дезінфекції вулиць, майданчиків, під'їздів, чи проводилося таке? Практично всі ці заходи, вони дублюються те, що спускається з обласної державної адміністрації, і також для комунальних підприємств, там для житлово-ремонтно-експлуатаційного підприємства, комбінату комунальних підприємств, водоканал, там виділено по 50 000 гривень кожному на придбання оцих ось дезінфікуючих засобів, оприскувачів і самої ж цієї хімії, чим бризкати. В принципі, гроші повиділяли. На початку була проблема з їхнім придбанням. Тобто такої кількості і взагалі цієї хімії не було в Україні. І було спочатку там проблемно їх купити. Шукали якісь там замінники. Зараз це воно, в принципі, все є і здійснюється обробка і лавочок в парках, і сходових маршів у багатоквартирних будинках. А як часто це відбувається? Як ви це бачите? Я, наприклад, мешкаю в приватному секторі, то сказати на 100% як там воно відбувається, наскільки часто воно відбувається там в багатоквартирних будинках, ну от не можу. Але знаю, що кошти виділені, засоби закуплені, і люди, там двірники чи ще там які відповідальні особи, вони працюють. До речі, працює і комбінат комунальних підприємств, все ж таки на вулиці Весна, і завжди в цю пору проводилася там акція з екологічного благоустрою, там зачисти довкілля, ну раніше виходили масово там колективи, студенти і так далі, зараз це не робиться, і в принципі комунальники самі там прибирають і парки, і вивозять сміття, те, що накопичилося за зиму. І в той же час те, що проводять обробку лавочок, там урн і громадських місць, я це бачив особисто на свої очі. Я так думаю, що і проводиться обробітка і багатоповерхових будинків. А якщо говорити про місцевий бізнес, про що говорять підприємці, ті, от на кому, можна сказати, відбилися ці карантинні обмеження? Програми підтримки місцевих підприємців не було. Я знаю, що їх збирали в районній державній адміністрації, і я там був присутній, і до них доводили оці всі норми і вимоги надзвичайної комісії. Вони з цим погодилися, ну казали, що місяць, там півтора, ми якось ще перетерпимо і так далі. Ну, що Кабмін дав відстрочку на сплату ЄСВ, але ж говорили про те, що якщо це буде більше, ніж півтора місяця, більше, ніж два місяці, то місцевий бізнес, особливо дрібний бізнес, цього не витримає і треба буде все ж таки щось робити. Більшість із них, тих підприємців, які не мають права зараз там торгувати, вони перейшли на дистанційне обслуговування. Практично на кожному магазині є номер телефону і вони якось доставляють. А щодо аграріїв? Аграріїв усе в порядку. У нас район сильний, у нас сильні сільськогосподарські підприємства. От наскільки я знаю, із минулого і позаминулого року більшість аграріїв, це 95%, вони навіть ніколи не беруть кредитів на проведення весняно-польових робіт, тобто в них є свої оборотні кошти. І я думаю, як правило, вони ще починають готуватися з осені, закуповують і пальномастильні матеріали, і добрива, і все решту. Тобто посівна вже фактично, ну, завершилася. Ви на початку говорили, що коли починався карантин, був ажіотаж у продуктових магазинах. Чи зараз є якісь проблеми, черги, чи дотримуються теж у магазинах норм вимог карантину?
І ціни, можливо, якось змінили? Черги були четвер і п'ятницю, перед Паскою. А так більшість людей стараються, якщо й приходять, то закупитися продуктами там, ну, хоча б на декілька днів, а то й на тиждень. І щоб лишній раз там, ну, не заходити з того магазину. Чи змінилися ціни на продукти харчування? Так, дещо, але не суттєво здорожчали крупи. Може, на 10%, не більше. В кожному супермаркеті є такі невеличкі, так би сказати, які чи соціальні відділи, де, наприклад, там продають ото і соціальний хліб, і якусь там соціальну крупу. То я так розумію, що на тих соціальних відділах на таку дешеву продукцію то ціни не зростали. І наостанок, от ви говорили теж про маски, що шиють там волонтери. Можливо, якісь є місцеві ініціативи ваші, красноградські чи в Красноградщині, можливо, в ОТГ щось знаєте. Із підтримки теж, може, людей похилого віку чи якихось незахищених категорій, багатодітних родин. Бізнес, підприємці, волонтери, Червоний Хрест. От усі якось згуртувалися. От розумієте, біда якось українців завжди об'єднує. От, наприклад, на минулому тижні були продуктові пакети від АТБ. І у нас є територіальний центр, і вони розвозили. Також у нас є велике підприємство, бурве управління «Укрбургаз». І вони буквально у п'ятницю були продуктові набори. От там сільські ради давали кількість одиноких, пристарілих, там соціально незахищених громадян з багатодітних сімей. І ці пакети через сільські ради доставлялися. Також ті ж аграрії, той же ж бізнес надавав там допомогу районній лікарні, там хто крупами, хто там рибою, хто мукою. Ну, люди, бізнес згуртувалися навколо цієї біди. Ну, а то що, як закінчити, от те, що по собі, в принципі, от мені вже треба підстригтися, а не мати. Якщо це ще буде ці 3 тижні, то я вже думаю, що робити. Українське радіо Харків в ефірі, наша хвиля 106.1 FM. Долучайтеся до наших сторінок у мережі «Суспільне Харків». Ми ж продовжуємо цікавитися життям людей на карантині у різних куточках області. Зачепилівка – центр одноіменного району, від Харкова понад 130 кілометрів. Район сільськогосподарський. І, як сказала моя співрозмовниця, керівниця районної газети «Горизонти Зачепилівщини» Світлана Матринець, тут немає жодного промислового підприємства. Чи відчули карантинні обмеження тут, у Зачепилівському районі? Далі Світлана Матринець. Богослужіння у нас проходило і в самій Зачепилівці, і по селах, і підготувалися. То всі богослужіння проходили тільки в режимі онлайн. Тобто людей у церквах не було? Людей в церквах дуже мало було. І як була я у самій Зачепилівці, то в 12 годин ночі в церкві не було нікого, може, 2 людини. І то в нас виносилася апаратура. І люди, хто міг приходити, то вони слухали на вулиці. А освячення кошиків, зазвичай ця процедура збирає багато людей? Якщо кожного року людей було дуже й дуже багато, то в цьому році в нас освячення проходило індивідуально, невеличкими групами. У нас церква знаходиться в парку, в центрі. То якщо й прийшло людей, ну, може, чоловік 30-40, більше й не було. Підійшли, освятили і люди пішли. Але всі були в індивідуальних захистах, в масках. На території Зачепилівщини у нас в Зачепилівці храм, в Орчику, у Новомажаровому і в Лебяжому, і в Руновщині. Оце і всі. Як люди поставилися до того, що їм рекомендували не відвідувати служби? Я думаю, що з розумінням, бо всі зараз дивляться і телебачення, і слухають радіо, і в кожного є різні інформаційні технології, то знають, як поводити себе. Я бачу, що люди прийняли нас в нашому районі спокійно і вирішили, що на кладовище вони підуть в будь-який день, але масового не буде, що люди всі йтимуть туди. Поліція чергує, спостерігає над тим, щоб не порушувався карантин. Як дотримуються режиму карантину на вулицях? В селах взагалі дуже мало хто виходить на вулицю. Ось в районному центрі людей, звісно, поменшало. І дуже поменшало. Ходять в масках,
дотримуються всіх правил і норм, які в банках, в магазинах продуктових. Дивлюся зараз, ми ж тут знаходимося, наша редакція біля Приватбанку, тут люди заходять по одному, на відстані стоять один біля одного, коли сплачують комунальні послуги чи ще десь. І дійсно у нас в районі організовано і проводяться дезінфекційні заходи. Щоденно дезінфікуються проїжджі частини доріг, тротуари, прибудинкові, інші території, не тільки Зачепилівки, а й в звичайних селах нашого району. Тобто це справді робиться? Ви це бачите? Ви це дійсно робиться, так? І ми бачимо, і кожного дня проїжджає в нас пожежна машина, яка оголошує і наголошує, попереджає людей, що просимо вас без необхідності не виходити. І це дійсно в нас проходять ці дезінфікуючі засоби і навіть в під'їздах. Проїжджа частина, тротуари. А щодо магазинів і аптек, що з наявністю продуктів, ліків, масок, що бачите? Продуктами продуктові магазини забезпечені повністю. В наявності все є. Маски, спочатку, ви знаєте, була проблема в нашому районі, потім з'явилися і дезінфікуючі засоби різні, антисептики. Все тепер уже є в наявності. У нас тут знаходиться 4 аптеки, то в кожній будь-хто може придбати. Цінами в селах все гаразд. Там теж дотримуються масочного такого режиму. Ми їздили по селах, дивилися, як все відбувається. В кожному селі є правила, перед виходом в магазин висить попередження, що без маски не заходити, яка відстань повинна бути. І так далі, люди вже призвичаїлися. Зачепилівщина – один із віддалених районів області. Як виходять із ситуації, якщо кудись потрібно дістатися? У якісь села або навіть до Харкова, чи в Краснограді? Красноградська лікарня теж і Зачепилівщину обслуговує. Да, екстрена медична допомога, якщо когось треба доставити до лікарні в місто Красноград. В нас стосовно лікарні, то у нас місцева влада виділила 254 тисячі гривень на закупку засобів захисту для медичних працівників в лікарні, так і для закупки медикаментів, для надання першої медичної допомоги. Якщо в нас основна лікарня, якщо є хворий на коронавірус, то вже ж в Красноград, але наша лікарня, звичайно, може надати першу медичну допомогу, перш ніж відправити в місто Красноград. У нас стаціонар може прийняти хворих на 65 ліжок. І в резерві в нас ще 20 ліжок. У нас є 3 апарати штучної вентиляції легень, 4 кисневих концентратора, і в наявності є киснева станція. До цього, що і цей от якраз нелегкий час, такі люди в нас є на Зачепилівщині, які допомагають лікарні і надають благодійну допомогу. Це наші фермери. А що із транспортом? Зараз люди пересіли на велосипеди, пересіли на свій індивідуальний транспорт, стали допомагати один одному. Якщо їдуть, наприклад, десь кудись в аптеку чи щось, то чи просять сусіда своєю машиною, чи якось. От так виходимо з ситуації, всі розуміють. Допомагають органи місцевого самоврядування. Це старости на округах, які знають таких людей, соціальні працівники, які надають допомогу одиноким людям. Зачепилівщина теж такий аграрний район. Як у вас із ринками, де люди могли реалізовувати там свою продукцію? Ринок тут в селищі невеличкий. І в основному зараз тут торгівля не йде, бо в нас люди привикли і вже так дуже багато років. Якщо вони раніше возили, то вони возили в великі міста. Зараз вони не возять, бо в нас він такий сільськогосподарський район, район невеличкий. І як такого ринку, розумієте, в нас немає. І тому люди завжди возили десь до Краснограда міста чи до Дніпро-Перещепин, отак от. А зараз в основному люди здають молоко на молоковоз, як той, що їздить кожного по селу. Сусідує Зачепилівським Кигичівський район, теж сільськогосподарський, з населенням близько 19 тисяч людей, розповів директор районної газети Кигичівщини «Наш край 1933»
депутат Кигичівської селищної ради Віктор Чередник. Які зміни у їхній побут вніс карантин та наскільки активно долучалися до великодніх служб, розповідає місцевий журналіст Віктор Чередник. Це, мабуть, перше за років 15 я не був біля храму в Кигичівці. Але ж я знаю, що там люди були набагато менше, аніж торік і позаторік. Тому, безперечно, керівництво нашого храму не задоволене явкою. Це, звісно, зрозуміло, бо мало і що зароблять, як кажуть. Чи дотримувалися люди у вимог карантину, я не скажу. Коли не запитали, більшість моїх знайомих теж залишалися вдома. Принаймні, я знаю 4 основні храми в Кичівці, Свято-Георгіївський храм, де з'їжджаються люди з усього району. Зазвичай дуже багато людей на центральній площі храм розташований. І люди не лише навколо храму стають, але й на площі навіть буває в 2-3 кола. А можливо, місцева поліція чи місцева там влада якось звітувала, говорили про те, чи були порушення, чи скільки людей на службах були? Я, чесно кажучи, сумніваюся, що наша місцева поліція буде говорити про порушення. Чому так? Я зазвичай буваю на апаратних засіданнях щотижня, які до карантину відбувалися в нас в адміністрації, і там представник поліції щоразу його голова адміністрації піднімає на кожному засіданні і задає питання, чи відбулися якісь, чи були якісь порушення стосовно вихідних. І на моїй пам'яті найближчими роками відповідь була одна й та ж. Все в порядку, все було чудово просто. Тому, якщо щось відбувалося, я не думаю, що про це буде йти мова, десь буде сказано. Ви знаєте, Кличівщина сприйняла карантин, мабуть, так, як вся наша країна. Кожен по-різному. Спочатку дехто перелякано побіг до магазинів, почав купувати гречку, крупи, макарони та туалетний папір. Дехто спокійно вдома почав перебувати, залишатися. Дехто в одяг маски, але ж як їх одяг, була черга, наприклад, до відділення банку. Як люди стоять в притул один до одного на вулиці, де є місце, де можна відійти принаймні кроків на 3 один від одного. Маска у одного з 3 є, і це було на початку карантину. Навіть було таке, що заходжу в організацію, так, співробітники одягнули маски, але як вони їх одягнули? Вони закрили рота, а він вільно дихає без маски. Навіщо тоді її вдягати маску? Який з неї толк? Ретельніше на місцях, мені здається, це повинно бути було донесено до людей. А от ви торкнулися теми комунікації місцевої влади з мешканцями. Як у вас із засобами масової інформації на Кигичівщині? І наскільки доступна інформація про коронавірус, про карантин, ну, на прикладі вашої газети? Я скажу так. В нашому районі газета «Наш край» – це єдине джерело друковане, яке є на території району. Так, тираж, можливо, чомусь порівняно невеликий, 2000 екземплярів, але ж ми постійно висвітлюємо життя району і навіть попри те, що ми нині роздержавлені, намагаємося співпрацювати з владою, але ж вони йдуть на контакт не завжди, переймаючись тим, що це кошти, які їм варто економити. Стосовно коронавірусу, то взяв собі за правило, що номер давати певну інформацію стосовно запобігання захворюваності в Україні. Але ж цю інформацію, на жаль, знову повторюся, доводиться брати не із живих джерел в нашому районі, а із інтернету. Адже якщо ми брали під живих джерел, воно повинно бути оплачено. А якщо це як ваша журналістська робота, ну, ви звертаєтеся за коментарями до там представників місцевої влади, вони коментують. Те, що нам треба, то так. Відмов не було, як такових. Але ж, зрозумійте мене вірно, зараз складний час для всіх, для нашого підприємства теж. Для того, щоб це було, потрібно, щоб в газеті були платні матеріали. Наша влада не зовсім хоче цим займатися. Деякі теми ми друкуємо безкоштовно, без яких неможливо, це однозначно. Але ж нам же також треба якось виживати. Особливо поглянути на ринок київський. Вони вийдуть на роботу, але за що вони будуть скутувати, якщо ці люди пройдуть в карантину, під час якого вони витратили останні гроші на їжу ту ж саму і комунальні послуги. Це проблема. Підтримка від держави потрібна. Вагома підтримка. Люди розуміють необхідність введення карантину. Але ж при цьому, коли карантин введений, він повинен бути підкріплений
допомогою від держави. Порадував днями один факт такий, що в період карантину аграрії району долучилися до допомоги Київчівській ЦРЛ. Керівники підприємств придбали там принаймні, я настільки пам'ятаю, мабуть, 12 тисяч масок, 200 літрів дезінфікованого розчину і скільки десятків там костюмів. А як працює от сімейні лікарі і районна лікарня теж? Так, районна лікарня йде вимір температури на вході. Сімейні лікарі працюють. Таких скарг я не помічав, не чув. Важко не лише їм. Важко і, наприклад, в сфері освіти, мені здається. Діти вдома. Ну, це дуже чудово, це телебачення, ці телеуроки, це дуже добре, але ж ні для кого не секрет, якщо діти такі порі року, мало хто тими уроками займався, ходячи до школи, то вдома, то безперечно, це взагалі рівень знань буде зовсім інший. А які відгуки, можливо, вам теж відомі від вчителів про роботу на дистанційному навчанні? Незадовільні. А чим саме незадоволені? Зустрів людину, яка мене ще вчила, він мені говорить, що ну от як вони не знали нічого до цього, а зараз взагалі не будуть знати. Хто там буде ті уроки, домашні завдання робити? Оце думка лише однієї людини. Я чув відгуки подібні буквально від більшості з них. І вчителі теж, їм це диковинко, особливо люди, які більш поважного віку. Якщо ще поговорити про транспортне сполучення, як дістаються до Харкова, до обласного центру, і теж чи сполучення між селами якесь є, чи люди в повній ізоляції? В принципі, між селами і райцентром сполучення транспортне. В основному, як було це автомобілі, у кого є, а як у кого немає, то за певну плату. Так воно і залишилося. Тому тобто що таких маршрутів не було? Автобуси є, але вони ходять дуже рідко і ходили, що зараз то зрозуміло, ні. У той час дуже рідко, і тому, кому треба, то користувалися, можливо, тими знайомими, в кого є автомобілі і все. Ось, наприклад, у Київчівці, ви знаєте, як то в Харкові базарний день, це середа от у нас, так приїжджають тут з усіх сіл, приїжджають на автомобілях. Ніхто автобусами не приїжджав навіть до карантину. Стосовно Харкова, я думаю, теж це всі пересіли на авто, якщо треба. А от ви говорите, середа, базарний день у Кигичівці. Це той час, коли, я так розумію, приїздять із сіли, теж привозять, зокрема, там молочну продукцію, мабуть. Чи продовжують реалізовувати ці продукти харчування там? І як це відбувається, якщо зважати на те, що ринки не мають працювати? Зараз цього нема. Я мав на увазі до карантину період. Ринок не працює. А як от тоді, якщо зазвичай от села живуть із такої сільськогосподарської продукції, навіть якщо брати те саме молоко, м'ясо, то його вивозять на ринок, реалізовують там. Як ті люди, які живуть із цього, як вони зараз виходять із ситуації? Стосовно того, якщо особисто людина, як вона реалізовує, я не дам відповіді. Я знаю лише ті люди, які, наприклад, тримають одну, дві, три корови і у них укладений договір, забирає молоко молоковозом певний молокозавод, то мені відомо, наприклад, що це все і далі працює. Зараз в період карантину до людей приїжджає молоковоз, який забирає молоко у них. Тому нічого для них не змінилося. В селах в основному люди від середнього і старшого віку. А молодь, проблема зараз турбує багатьох те, що повертається молодь за кордону, заробітки в наш район. І ніхто ж з ними не працює. Та обсервація, яка має бути чи примусовою, чи ще якось. Я знаю, що випадки, що в нас тут ходили покличці, які приїхали, і навіть без масок. Треба ж як-то більш серйозніше до цього всього ставитися, можливо, жорсткіше. Взагалі, життя, перш як почався карантин, було враження таке, що все замерло навколо повністю. Порожні вулиці, порожні магазини. Після того ажіотажу, який був буквально кілька днів, коли скуповували все підряд. Зараз ось уже більше, чим місяць карантину пройшов, люди вже звикли і як-то вже життя більш-менш налагоджують. Я скажу так, кардинально, так, щоб катастрофічно, нічого такого я не бачу. Адже люди в основному свідомі,
і розуміють, що це потрібно було зробити. Але матеріальних прибутків втрачається багато в тих людей, які вимушені зараз бути без роботи. Я по собі знаю, по нашому підприємству. Ми вимушені зменшувати заробітну плату для того, щоб нам не закритися. Просто щоб газета ще проіснувала певний період. Звільняти ні, це буде в кінці місяця, вона буде меншою на 30% у всіх. Я думаю, що на такий крок багато хто пішов вже і, можливо, піде далі для того, аби не закритися. На цьому сьогодні закінчуємо. Наші подкасти шукайте на сторінках Суспільне Харків у мережі. З вами була Тетяна Кривоніс та Українське радіо Харків 106.1 FM. У відкритому доступі може з'явитися і ваша проблема або тема для обговорення. Телефонуйте і пишіть на Facebook-сторінці Харківського обласного радіо. Відкритий доступ. Відверта розмова.